Якщо не гепнуть ЗСУ, діб'ють місцеві. Це вже доведено не одним населеним пунктом, куди окупанти приходять з руським міром. У кожному куточку України місцеві дають відсіч ворогу як можуть. Зупиняють голіруч російську техніку, колошматять бендерсмузі та дають відсіч загарбнику. Ми зібрали вчинки найсміливіших українців з початку вторгнення Росії. Путін вже програв війну, об'єднавши проти себе українців. Від малого до великого люди стають на захист своєї батьківщини. Вже відома баба Надя з Київщини, що залишила послання окупантам, передала естафету бабусі Ліді. А мешканці Дніпропетровщини вже навіть підготували диктаторові прощальний подарунок. Мелітополь вийшов на вулиці з українськими прапорами та ненавистю до ворога. Мелітополь, 2 марта, ми на центральній площі вокзалу Хмельницького. Обороняється і Енергодар. Місцеві не пустили російських окупантів до міста, де розташована найбільша у Європі Запорізька атомна електростанція. Атомна станція знаходиться під надійною охороною, що працівники та мешканці нашого міста Енергодару знаходяться також під прапорами України і всі служби працюють без зауважень в посиленому режимі, що місто ніхто здавати не збирається. У Краматорську на Донеччині місцеві готують коктейлі Молотова, а в Старобільську на Луганщині блокують колону російських окупантів. Це зараз в центрі. Люди з усіх куточків країни допомагають один одному. Пакунки з Ужгорода вже прибули до Одеського Подільська. На Миколаївщині ж місцеві гонять танки окупантів. Спалимо У Херсоні ворог знімає українські прапори, але місцеві натякають, такого краще не робити. Наші хлопці. Красавці. Слава Україні! Героям слава! А в Конотопі на Сумщині окупанти поставили місцевим ультиматум. Або вони здаються, або місто зрівняють із землею. Українці одностайно за боротьбу. Хто за те, щоб воювати? Я за те, щоб воювати. Рішення приймаємо всі разом. По всьому світу люди виходять на підтримку не лише України, але й здорового глузду. В Афінах, Нью-Йорку, Сан-Франциско, Торонто збираються тисячі. У цей час на Рівненщині готують печиво на поминки окупантів, а у Дніпрі вже копають для них ями. А ще нещодавно всі сміялись над Філатовим, коли той у першу хвилю ковіду викопав 600 могил. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.